Розділ перший. Розвиток географічних знань про землю. Тема 1. Уявлення про землю в давнину. Параграф 3. Уявлення про землю в давні часи. Пізнання землі в первісні часи. Знання про природу було, були потрібні ще первісним людям 30-40 тисяч років тому. Вони пізнавали довкілля, щоб збирати плоди, ловити рибу, полювати на диких тварин, рятуватися від стихийних сил природи. Первісні збираючі та мисливці намагалися розширити обжиті місця за рахунок більш віддалених земель. Так вони дедалі більше пізнавали простір. Краєвиди люди здавна зображували у вигляді насічок на стінах печер, корі дерев, кістках тварин. Так передавалася наступним поколінням інформація про мисливські угіддя та пастки, про шлях до нових місць. Такі стародавні. Замальовки, знайдені в багатьох частинах світу, в Європі, Азії, Африці. Прадавні українці також залишили після себе географічні відомості. Під час археологічних розкопок у Черкаській області було знайдено бивень Мамонта із малюнками, що зроблені нашими пращурами ще 13 тисяч років тому. Якщо уважно придивитися, то на ньому можна помітити зображення. Пагорбів, лісу і річки, створені на підручному матеріалі схематичні замальовки, довкілля вважають прадавніми планами місцевості, що правда примітивними. Їх почали креслити задовго до появи письменності. Щоб відрізняти річки, озера, гори, ліси, люди давали їм назви, їх передавали усно з поколінь в покоління, так люди набували географічного досвіду. Як люди в давнину уявляли землю? З природознавства, ви вже знаєте, що в давнину люди по-різному уявляли форму землі. Жителям рівнин наша планета видалася плоскою, а горянам у вигляді гір. У Стародавній Греції землю уявляли диском, що нагадує щит воїна. Греки вважали, що Земля це цілісний масив суходолу, який омивається рікою Океаном. В Азії, де височать гори Гімалаї, віссю світу вважали гори меру, навколо якої розташовані сім океанів. У давній Японії землі приписували кубічну форму. Найбільш поширеною була думка, що земля плоска. Знання стародавніх людей про світ зводилися до ознайомлення з найближчим оточенням. В кожному окремому місті земна поверхня здавалася плоскою. Отже, розмірковували давнину. Сума окремих плоских поверхні також мала би бути плоскою. Звідси враження про плоску Землю. Звісно, що такі уявлення були далекими від сучасних і нині викликають у нас посмішку. Знання про форму нашої планети було надзвичайно важливими для подальшого розвитку географії, як науки і особливо для створення достовірних карт. Хто здійснив найдавніші плавання? Імена перших мандрівників історії нам не зберегли. Ті часи ними були всі люди. Найдавніші географічні відкриття зробили стародавні єгиптяни. Вони жили в Африці на берегах Середземного і Червоного морів. Відомо, що вже 3,5 тисяч років тому єгиптяни здійснювали далекі плавання вздовж берегів Червоного моря на південь. У ті часи ще ніхто не знав. Що Африка, тоді її називали Лівія, з усіх боків омивається морями. Це відкриття зробили фінікійці – народ, який жив на східному узбережжі Середземного моря. Вони були відважними моряками. У VI столітті до нашої ери фінікійці за три роки обігнули Африку і переконалися, що вона зусібіч оточена водою. Про їхнє плавання ми дізналися зі свідчення давньогрецького історика Геродота. Плавання фінікійців довкола Африки вважають найважливішою подією стародавньої доби. Перші мандрівники зробили велику справу, подолали відстань, що роз'єднувала народи. Люди потроху почали дізнаватися одне про одного. Згодом пролягли торгові шляхи, якими якими пішли насмілівіші з їхніх розповідей про невідомі землі, про людей, які там жили, почали складати географічні картини світу, поява географічних карт, здобуті мандрівниками відомості про невідомі раніше землі, узагальнили грецькі вчені філософи. Еретасфен скористався давніми історії, астрономії, фізики і математики. для Виокремлення географії в самостійну науку. Він створив і найдавнішу карту, яка дійшла до нас, на якій зобразив відомі на той час частини Європи, Азії і Африки. Ерета Сфена називають батьком географії, що свідчить про визнання його заслуг у розвитку цієї науки. У Другому столітті Клавдій Птоломей склав сучаснюшу карту. Відомий європейцям і світ уже значно розширився. На карті було зображено багато географічних об'єктів, проте і вона ще була дуже приблизною. Та незважаючи на це, картами і географією у восьми книгах Птоломея користувалися протягом 14 століть. Праці грецьких учених. Свідчать про зародження географії як справжньої науки вже в античні часи, але вона мала здебільшого описовий характер, а на перших картах було відображено лише невелику частину простору, понад 3 і 4 земної поверхні залишалися невідомими. Запам'ятайте у давнину люди не знали, що земля куля і уявляли її формою по-різному. Найдавніші плавання здійснили египтяни і фінікійці, які довели, що Африка з усіх боків омивається водою. Перші відомі географічні карти склали давногрецькі вчені Еретасфен у 3 столітті до нашої ери та Пталомей у II столітті.